Заступник міністра юстиції України з питань європейської інтеграції Сергій Петухов, а також начальник головного територіального управління юстиції України в Чернівецькій області В'ячеслав Хохуляк і гостями програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас. Добрий день. Пане Сергію, перше питання до вас. Зараз вже всі українські ЗМІ пишуть про те, що безвізовий режим в Україні ще не гарантований, що ЄС висунув Україні певні умови. Які це умови? Дійсно, насправді Європейська комісія рекомендувала надати Україні безвізовий режим. Ми виконали всі умови, які висувалися в Україні. Залишилося лише імплементувати певні з них. Там було 5 конкретних умов, які стосувалися реально активної діяльності антикорупційних органів, які були створені. Це Національне антикорупційне бюро України, створення агентства з повернення активів, зокрема. Просто кажучи, це реально показати реальну боротьбу з корупцією. Дійсно, те, що викликало занепокоєння в Європі, це те, що Верховна Рада відтермінувала запровадження електронного декларування всіма держслужбовцями своїх доходів і зведення всіх декларацій на одному інтернет-порталі. І зараз, наскільки я знаю, Верховна Рада має таке бажання, політичну волю виправити цю помилку, ввести ці декларування вже з цього року, щоб ті доходи, які держслужбовці отримали в 2015 році, можна було знайти в одному місці дуже просто і таким чином перевірити їхню законність. Якщо це буде зроблено, то немає інших перепон з боку України для запровадження безвізового режиму. Ну, напевно, в Верховній Раді знали про те, що це може призвести до певних ризиків, так? Так, але виглядає так, що ця поправка була запропонована одним з депутатів, і її просто на неї не звернули увагу, або так про це говорять представники депутатських фракцій. Я сподіваюся, що ця прикра помилка буде виправлена, бо все інше ми виконали. Чому затягується так довго процес із визначенням керівників Національного агентства з протидії корупції? Справа в тому, що це для того, щоб це агентство дійсно працювало, дуже важливо, щоб ті люди, які туди обралися, мали абсолютну підтримку суспільства і довіру. Тому там є складний конкурс. Спочатку ми формували комісію, яка обиратиме цих членів. Потім був відкритий конкурс, подавалися люди, і зараз він триває. Наприклад, на додатковий конкурс, який був об'явлений стосовно 2 членів, подалися більше 100 людей. Кожен з них, який заповнював повний перелік документів, подавав відомості про себе, презентував себе, свою програму. І Міністерство юстиції є організатором відбору цих людей. А комісія складається з незалежних представників громадськості і органів державної влади. Саме тому цей процес має бути максимально прозорим, максимально чесним. І коли відбувається які-небудь непорозуміння, які дійсно, як в будь-якому процесі, можливі, це зупиняється і починається спочатку. Тому що не є метою сформувати цей орган якомога швидше, але сформувати його так, щоб до нього була абсолютно довіра суспільства. Ну і найголовніше, щоб він не гальмував процес безвізового режиму. Він не буде гальмувати, головне, щоб про що ви згадали, щоб ці електронні декларації вже були з цього року введені і знаходилися на єдиному порталі, тому що ця агенція має перевіряти, зокрема, і ці декларації. І у випадку знаходження невідповідності в цих деклараціях тому, що є дійсно відбувається, звертати на це увагу і таким чином забезпечувати те, щоб державні чиновники не могли приховати свої якісь статки, чи не декларувати, чи не пояснювати, звідки в них взялося те майно, якого раніше не було. От, власне, у ЗМІ пишуть про те, що депутата може вже світити в'язниця. Насправді так, дійсно, Україна серйозно підійшла до питання боротьби з корупцією. У нас є створене Національне антикорупційне бюро України, НАБУ, який повністю незалежний орган, повністю набраний з людей, які переважно ніколи не працювали в правоохоронних органах України, які мають власний бюджет, власні повноваження порушувати справи у випадку корупційних злочинів найвищих посадових осіб. Туди включаються всі члени уряду України і народні депутати України. Сьогодні вони вже розпочали свою роботу, є порушені справи проти суддів, проти посадовців. Я думаю, що якщо будуть виявлені випадки корупції на найвищому рівні, вони матимуть можливість і всі інструменти для того, щоб з нею боротися. Ну і нагадаємо українців декілька речень, так, що ж означає на практиці безвізовий режим. Тому що дехто вже радіє і тішиться, думає, що зможе поїхати за кордон і там працевлаштуватися. Ні, звісно, ні. Безвізовий режим означає, що можна перебувати і поїхати в країни Європейського Союзу з короткотерміновими поїздками, з туристичною, будь-якою іншою метою, без можливості працевлаштування. Тобто це ті візи, які ми зазвичай отримували для того, щоб поїхати як туристи чи відвідати родичів.
чи відвідати виставку, чи з якоюсь метою налагодження бізнес-контактів. Тобто є обмеження 90 днів протягом кожного півріччя, не можна влаштуватися на роботу, але все одно це є значне послаблення і покращення відношень між Європейським Союзом і Україною. Зокрема, для Чернівецької області, яка знаходиться прямо на кордоні з Євросоюзом, я думаю, що це особливо важливо, тому що мати можливість поїхати туди без віз, без звернення до посольства, це є значним таким покращенням у налагодженні зв'язків між Чернівецькою областю і Румунією в даному випадку. Ну і декілька основних моментів. Що це дасть Україні, а що дасть ЄС? Так. Насправді це є частина взагалі нашої угоди про асоціацію. Крім того, як ви знаєте, є вільна торгівля. Тобто ми синхронізуємо наші вимоги до якості і технічних регламентів товарів. Ми будемо вільно торгувати з Європою. Це означає, що наші експортери набагато простіше матимуть доступ до європейського ринку, а також до ринків третіх країн, тому що це як знак якості. Тому що якщо нам довіряє Європейський Союз, то, мабуть, у нас дійсно якісні товари. Так само європейські товари, які ми імпортуємо, будуть набагато простіше потрапляти на наші полиці магазинів, тобто імпортні товари стануть трохи дешевшими. Це відкриє можливість до співпраці з європейськими партнерами і безвізовий режим, зокрема, і дає можливість спокійно в будь-який момент, коли ви бажаєте, якщо це по особистих причинах, чи для роботи, чи налагодження пошуку бізнес-партнерів, поїхати будь-де в Європу і нормально спілкуватися з ними, не чекаючи отримання візи. Тому я думаю, що це є такий важливий крок налагодження як економічних зв'язків, так і особистих зв'язків українців з європейцями, сімейних, дружніх, будь-яких, туристичних. Чи не лякає ЄС те, що в нас відбувається війна на сході країни? Насправді ні. Є приклад навіть країни, така країна як Кіпр, яка не контролює третину своєї території, яка є окупованою, але вона навіть стала членом Європейського Союзу. Що важливо буде для Європейського Союзу, це те, наскільки Україна контролює ситуацію і, зокрема, ситуацію з внутрішньо переміщеними особами, тому що, звісно, зараз тим більше в ситуації з кризою міграційною в Європі, сирійськими біженцями, ніхто не хоче бачити додаткове навантаження на свою систему, додаткових переселенців. З цією проблемою Україна в очах Європи справляється, тому що навіть ми маємо більше мільйона внутрішньо переміщених осіб, але вони знаходяться в Україні, вони не біжуть за межі, не виїжджають масово за межі України, не створюють проблеми для Європи. Тому конфлікт є, звісно, додатковим фактором ризику для Європи так само, як і для України, але це не є проблемою в межах безвізового режиму, тому що це не створює безпосередніх проблем саме в питаннях переміщення, масового переміщення людей через кордон України і Євросоюзу. Пане Сергію, сьогодні ви в Чернівцях. З якою метою приїхали до нашого міста? Так. Сьогодні я був головою конкурсної комісії з відбору керівників управлінь районних управлінь в частині державної виконавчої служби. Тобто ці люди, які відповідальні за виконання судових рішень в конкретних районах Чернівецької області. Це є частина загального процесу оновлення системи юстиції в Україні. В принципі, всі працівники, які працювали в ній, мали пройти внутрішню переатестацію і довести свою ефективність і бажання проводити реформи. Там, де були вакансії, були відкриті конкурси, де будь-хто мав брати участь. Я свого часу так само прийшов за відкритим конкурсом. Пан Хахуляк, голова обласного управління, так само ніколи не працював на державній службі, прийшов за відкритим конкурсом десь більше року тому. Тому це є таке системне оновлення сфери юстиції, яке відбувається прозоро, неупереджено, де можуть взяти участь всі і де результати є прогнозованими. Тобто журналісти завжди запрошуються на такі події. Можна подивитися, як відбувається процес тестування, співбесіди, які є результати. От, власне, до пана В'ячеслава я звертаюся і хочу, щоб ви нам розказали, як безпосередньо проходять співбесіди і тестування. Значить, якщо ми говоримо безпосередньо про сьогоднішнє нашу співбесіду, фактично вона є другим етапом, тому що перший етап у нас відбувся 14 жовтня. На той час була проведена кадрова комісія, в якій взяли участь насамперед працюючі на той момент начальники відділів виконавчої служби в області і начальники відділів реєстраційної служби області. За результатами тієї конкурсної комісії у нас з'явився цілий ряд вакансій. І з метою їх заповнення ми оголошували конкурси,
подавалися якраз усіма бажаючими заявки. І сьогодні відбулося, власне, засідання конкурсної комісії на заміщення вказаних посад. На сьогодні у нас безпосередньо у конкурсі взяли участь насамперед претенденти на посади з начальників відділів виконавчої служби в районах. Це пов'язано насамперед з тим, що паралельно з цим у нас відбувається реорганізація і зміна реєстраційної служби. Реєстраційна служба, яка була структурним підрозділом Міністерства юстиції України в цілому, ну і відповідно в Чернівецькій області було управління державної реєстрації при головному територіальному управлінні юстиції. На сьогодні там відбуваються зміни. Функція державної реєстрації в рамках управління юстиції буде здійснюватись буквально до кінця квітня місяця за законодавством України, за внесеними змінами до законів України, які почали в нас діяти з 1 січня 2016 року. Ці функції будуть передані на місця, відповідно, місцевим райдержадміністраціям, органам місцевого самоврядування, а також функції державної реєстрації можуть виконувати як комунальні підприємства при місцевих радах, а також приватні нотаріуси. І в зв'язку з тим, що ці функції ми вже передаємо на місця, було зроблене оголошення і фактично на сьогодні проводилися засідання конкурсної комісії стосовно претендентів тільки до виконавчої служби, оскільки проводити аналогічний конкурс на заміщення посад в реєстраційній службі просто-напросто вже не є доцільним в зв'язку з подальшою ліквідацією даного управління і даного структурного підрозділу. Участь у конкурсі у нас взяли бажаючі як особи, які, можливо, раніше працювали у виконавчій службі чи зараз працюють, так і люди, які зараз працюють в інших сферах, там, наприклад, в банківській сфері чи там приватними юристами і так далі. Більше того, з 1 січня 2016 року у нас суттєво полегшені кваліфікаційні вимоги до претендентів на заміщення таких посад. В будь-якому випадку, звичайно, вимагається насамперед юридична освіта, вища юридична освіта, певний стаж роботи в юридичній сфері, але, звичайно, на конкурсній комісії люди мали насамперед підтвердити свої фахові знання. Справа в тому, що на протязі 2015 року було прийнято цілий ряд нормативно-правових актів, які в нас вступили в дію з 1 січня 2016 року. І, звичайно, головна увага до претендентів приділялася насамперед в тому, чи люди володіють чинним законодавством України, вміють його застосувати на практиці і так далі. Це перший основний блок. І другий блок, звичайно, оскільки мова йде про претендентів, які будуть заміщувати керівні посади, будуть здійснювати відповідні організаційні функції, управлінські функції, то, звичайно, вони мали довести насамперед свій певний досвід роботи у цій сфері, або показати вміння своєї роботи і так далі. Стосовно того конкурсу, який я у свій час проходив на заміщення посади начальника головного територіального управління юстиції в Чернівецькій області, то він теж відбувався в декілька етапів. Перший етап полягав в тому, що ми проходили відбір у рейтинговій компанії Ernst & Young, де спочатку в такому електронному режимі давали відповіді на два блоки питань, знову ж таки на перший блок професійний, на рівень володіння законодавством України і так далі. І другий блок, це знову ж таки блок питань, який був підготовлений даною рейтинговою компанією на предмет чи вміння застосувати власні там управлінські якості, якості менеджера в сучасних умовах і так далі. Це був перший етап, після того відбулася співбесіда безпосередньо вже з міністром юстиції України, ну і за результатами якої нам було оголошено про те, чи ми пройшли такий відбір, чи не пройшли. Такий конкурс я пройшов якраз в кінці лютого минулого року. Тобто, будучи призначеним. Головне, що треба розуміти, що юстиція сьогодні відкрита, і туди йдуть нові люди, які ніколи раніше не працювали в органах державної влади. Як ви думаєте, це добре чи погано? Це, звісно, добре, тому що органи державної влади довгий час були закритим клубом. Туди неможливо було потрапити, там все було по зв'язках, за гроші. Сьогодні цього немає. Практика, зараз і безліч людей так і думає. Так. Насправді, дійсно, ми все ж таки ще другий рік ми стикаємося з недовірою людей до нашої роботи, до наших відборів, до наших ініціатив. Саме тому все, що ми робимо зараз, ми робимо відкрито. Можуть прийти журналісти, можуть прийти активісти. Це можна передивитися, це можна перевірити. Прямо зараз, наприклад, оголошені конкурси про заміщення посад голів обласних управлінь юстиції в Житомирській і Київській області. Будь ласка, будь-хто може подаватися. Це абсолютно відкрито. І це важливі напрямки роботи. Це дві важливі великі області. Там багато сотень колектив людей, які працюють по всіх районах, це відповідальні посади. Вони відкриті абсолютно всім професіоналам, люди, які, можливо, працювали адвокатами, працювали в банківській сфері, приватними юристами, можуть спробувати себе на державних посадах. І це цікавий досвід, цікава робота, це можливість долучитися до реформ в країні. Як ви гадаєте, людей не буде лякати те, що зарплата не є доволі високою?
Ну, мені часто доводиться відповідати на це запитання. Звичайно, я розумію людей, матеріальний фактор дуже і дуже важливий. Він основний фактор. Але з іншого боку, треба все-таки враховувати, що зараз у період реорганізації в управліннях юстиції люди отримують дещо більше. Вони отримують досвід і вони отримують знання. Це те ж саме, про що я сьогодні говорив і нашим конкурсантам. Коли в мене стояло питання, знову ж таки, спробувати свої сили чи не спробувати їх, я прекрасно розумів, що за той період, який я можу тут попрацювати, я можу отримати набагато більший досвід, який я міг отримати навіть, припустимо собі, раніше в приватній практиці, так, там, будучи адвокатом чи, можливо, будучи викладачем університету. От я хочу вас спитати, яким ви раніше працювали? Я перейшов на цю посаду з посади доцента університету, кандидат юридичних наук. Ну, за цей час мені довелось, пощастило захистити докторську дисертацію з юриспруденції. Але я прекрасно розумів, що навіть маючи певний там теоретичний базис, мені так чи інакше все одно потрібно підкріплювати його практичними знаннями. Юрист, лікар та інші спеціальності. Це ті спеціальності, які не можуть бути тільки теоретиками. Обов'язково має бути відповідний теоретичний базис. І я прекрасно розумів, що у цій сфері я можу значно швидше набути відповідного і юридичного, і управлінського досвіду, ніж я буду просто практикуватись десь в певній приватній юридичній практиці. І те ж саме постійно говорю молодим людям, коли приходжу до своїх колишніх там, студентів чи до своїх колег, які запрошують мене, дякую їм за це в Національний університет, у філії, які у нас є, відповідні структурні підрозділи Одеської юридичної академії, в інші навчальні заклади. Я приходжу до молодих людей, студентів 5-го курсу і прошу, рекомендую, будь ласка, заходьте. По-перше, візьміть такий досвід. Ви зараз студенти 5-го курсу. Це буде для вас хороша життєва практика. Навіть взяти участь у цьому конкурсі. Навіть якщо, можливо, так станеться, що ви не пройдете його, чи ваш рівень якоюсь мірою там не відповідає тим вимогам, які на сьогодні є. Але ви будете бачити, по-перше, свій реальний показник. Ви будете бачити, можливо, до чого вам треба прагнути. А якщо ваш рівень цілком належний і ви заходите на роботу, то одна справа, коли ви просто на 5-му курсі пишете, можливо, чи магістерську роботу, чи там дипломну роботу. А інша справа, коли ви вже маєте можливість спілкуватися безпосередньо з людьми, які вже ваші колеги, до отримання диплому набуваєте певного юридичного досвіду. І знову ж таки, такий приклад. Одна справа, коли ви навіть отримавши цей диплом, стаєте помічником адвоката і, можливо, намагаєтесь зареєструвати якусь там певну фірму. А інша справа, коли ви працюєте у відділі реєстраційної служби щодо реєстрації таких фірм. І коли ви маєте можливість велику кількість статутів переглядати, так, виявляти там можливі якісь помилки, неточності у складанні таких статутів, ви отримуєте неоцінений досвід. І таким чином за 3-4 пів там, місяці чи за півроку ви можете набути досвід, який ви не здобудете за 3 роки помічника адвоката. Це 100%. Ну а далі все залежить від людини. Якщо вона бачить себе в системі державної служби, якщо вона прагне там, рости, зростати по кар'єрних сходах і, можливо, бачить своє майбутнє в цій державній службі, ми будемо тільки раді підтримати цю людину, заохотити, як ми можемо. Якщо ця людина бачить, що вона отримала певний досвід і може застосувати цей досвід у приватній практиці, то ми будемо тільки раді, якщо ми цій людині допомогли таким чином. Тому насамперед сьогодні на державну службу молодим людям, спеціалістам треба заходити насамперед за знаннями, за досвідом. Ну, а далі, як вже життя складається покаже. В житті, так, життя покаже. А можливо, ще буде підвищувати зарплату? Насправді, ми до того йдемо, і в системі юстиції цього року зарплату підвищено на 25%, але, звісно, всьому є межа. У нас достатньо складна ситуація фінансова в країні, ми багато витрачаємо грошей, і пріоритетом є оборона країни, на це витрачаються великі кошти. Що ми намагаємося робити? Ми намагаємося вводити для працівників, зокрема, виконавчої служби введена можливість отримання певного відсотку від тих справ, які від тих грошей, які отримані при виконанні справ, які їм надані на виконання. Крім того, насправді ми намагаємося віддати функції держави те, що ми робимо з реєстраційної служби. Тобто, замість того, щоб тримати державних реєстраторів, ми видаємо їх приватним нотаріусам, тобто вивільняємо державних працівників, які до того працювали на державу, отримали низьку зарплату, і передаємо ці функції нотаріусам, які зацікавлені в тому, щоб отримати якомога більше клієнтів, надати якісну послугу і отримати ці гроші, і таким чином самі себе утримувати. Тому це такий є процес оптимізації структури міністерства, оптимізації функцій, зменшення кількості, підвищення таким чином зарплат і віддання тих функцій, які не характерні для міністерства, чи краще будуть виконуватися приватним сектором, передача їх саме приватному сектору чи місцевому самоврядуванню.
Також ви сьогодні зазначили, що посаду нотаріуса не так легко буде можна отримати, так? Насправді, дійсно, це одне з досягнень Міністерства юстиції в тому, що ми виключили корупцію на етапі призначення нотаріусів. Це завжди була корумпована посада, всі знали, скільки в конкретному місті кому треба заплатити грошей. Це було і 10 тисяч доларів, і 20, і 30, і 50 тисяч доларів для того, щоб стати нотаріусом. Тому що це було дуже престижно, і без грошей це було зробити неможливо. Сьогодні ті іспити, які складаються в Міністерстві юстиції, це тести, які невідомі нікому. Достатньо велика кількість людей їх не складає, і сьогодні абсолютно неможливо заплатити комусь, щоб стати нотаріусом. Це один з тих реальних кроків по боротьбі з корупцією, які ми зробили, який вже є сьогодні успішним. Тобто, повторюю, сьогодні неможливо заплатити комусь гроші, щоб ваша дружина, коханка чи знайома, чи ви самі стали нотаріусом, так як завжди було в цій країні. Пане В'ячеславе, як в вашому управлінні відбувається профілактика корупції? Стосовно профілактики корупції, ну, знову ж таки, перш за все, ми робимо все, щоб люди заходили через прозорі конкурси. Це наша головна мета. Друге, ми спробували поки що в рамках експерименту, навіть на прикладі окремих відділів, припустимо собі виконавчої служби, запросити велику кількість молодих людей на роботу. Це ефективно, як показує рік. По-перше, ми бачимо показники роботи за рік. Навіть на прикладі окремих відділів виконавчої служби вони досить суттєво зросли. Не хочу зараз особливо в цьому напрямку, можливо, хвалитися, але на той момент, коли ми призначалися, я призначався начальник управління виконавчої служби. На жаль, Чернівецька область або наше управління виконавчої служби займало ганебне останнє місце. Це нам було дуже-дуже прикро на фоні України. І останнє? Таке дійсно останнє? Фактично так, фактично останнє місце рейтингове. І ну, тут однозначно було куди рости. Це по-перше, нам треба було показати певні показники роботи. І мені дуже приємно, що в цьому напрямку нам допомогли молоді люди, які прийшли на цю роботу. По-перше, вони приємно, хочу сказати, за нашу молодь. Вони дисципліновані, вони хочуть навчитися роботи. Є в них величезний ще плюс, що вони не знають дуже багатьох різних якихось там корупційних моментів, так, які знали, скажімо так, більш досвідчені працівники юстиції і так далі. І не дивлячись на різний, і в тому числі негативний фон, який з цього приводу створювався більш досвідченими працівниками, що от міняється керівництво, закликають велику кількість нових людей. Напевне, тут у цьому є якісь негативні моменти. А чому так багато людей нових приходить, чому не довіряють старшим і так далі. Принцип один. У нас професійні навички, здібності, проявіть себе в роботі. І другий, не ризикуйте. Звичайно, я не є батько і не є брат. Я можу пояснити людині, я можу попередити про ті негативні наслідки, які можуть стояти за тим, якщо людина ризикне і все-таки піде на корупційний вчинок. Звичайно, але з іншого боку, ну, я до чого веду, що я не можу людину там, наприклад, тримати за руку і так далі. Ми абсолютно відкриті з людьми при їх прийомі на роботу. Ми пояснюємо, для чого ми їх запрошуємо, щоб вони насамперед навчилися справи, працювали, допомогли собі, стали гарними фахівцями і в такий спосіб допомогли управлінню в цілому, тому що це вплине на наші показники роботи. І так само зрозуміли, що перед молодими людьми зараз відкрите життя. Їм треба працювати, який вони зараз собі рейтинг зроблять, яку славу собі складуть. Чернівці – невелике місто, слава кожного з нас іде перед нами. Тому людина може заробити на чомусь одному, втратити набагато більше. Той, хто цього не розуміє, не справляється, ну, вибору в нього немає. Йому треба або шукати іншу роботу, або спробувати свої сили в народному господарстві і так далі. Ну, на жаль, чи на щастя, це закономірно. У нас не так багато часу залишається, пане Сергію. А що ще передбачає реформування органів юстиції? Насправді органи юстиції роблять багато речей, з які де про дещо ми знаємо, дещо ні. Один з процесів, які ми робимо зараз активно, це процес декомунізації в Україні. Саме сьогодні Верховна Рада прийняла перше рішення по перейменуванню населених пунктів. Це більше 140 місцевостей по всій країні, і великі міста, маленькі містечка, села. Ми вважаємо, що це важливий процес, тому що взагалі цей процес декомунізації спрямований на відкриття тих фактів, відкриття архівів, про більше обізнаність нашу з нашим минулим і, відповідно, правильну оцінку тих фактів, які ставалися. Тому що весь радянський період, наша історія викривлялася, нам розповідали не те, як воно було насправді. Ніхто не говорив про Голодомор, наприклад, в Україні, ніхто не говорив про депортацію кримських татарів, ніхто не казав про масові репресії, політичні переслідування. Тому, насправді, Міністерство юстиції є одним з драйверів за цим процесом декомунізації, боротьби з нацизмом так само, хоча це менш актуально в Україні, але відновлення
встановлення історичної справедливості, повернення історичних назв і заборона пропаганди тих режимів і її символіки в Україні. Це те, що ми успішно робимо, і насправді один з кроків було заборона діяльності Комуністичної партії України, яка відмовилася, прямо відмовилася виконувати цей закон. Це важливий крок насправді. Насправді, так, да, тому що були партії, які статут, які не повністю відповідав цьому закону, але якщо вони конструктивно підходили, вони змінили свої статути і продовжують далі діяльність. Але є певні політичні сили, які принципово не сприймають декомунізацію, принципово не сприймають українську національну ідентичність, і, звісно, вони не можуть далі брати участь в політичному процесі. І так само це стосується символів, назв, вулиць, міст, тому що це формує свідомість, тому що твоє навколишнє середовище формує свідомість. Це теж важливий процес, який вже на сьогодні, можна сказати, що успішний. Він майже пройшов повністю, до кінця лютого він має бути закінчений, тобто ми маємо позбутися тих комуністичних назв, які були нав'язані Україні, тому що це не є українські назви, позбутися пам'ятників Ленінам, всім іншим, які до сих пір ще є сотні по всій країні. Дуже шкода, що так довго ми до цього йшли, правда? Так. Ще ж хочу подякувати вам за участь в нашій програмі. Нагадаю, заступник міністра юстиції України з питань європейської інтеграції Сергій Петухов, а також начальник Головного територіального управління юстиції України в Чернівецькій області В'ячеслав Хохоляк були гостями Чернівці сьогодні. Дякую, що дивились. До зустрічі.